Тільки, вам генеральний директор відмовляє в письмовому повідомленні тільки тому, що... Я не розумію, що в мене питають, коли в мене питають усно, мені треба прочитати, що в мене питають. І тоді я відповім. І все. Я не розумію, коли я чую. Я не розумію. Ви мене спитали про що? Про погоду, про природу. Я не запам'ятала. Вам важко буде? Оскільки мені такі пояснення не були надані і не була надана документація, я викликав поліцію, щоб поліція цей факт, щоб поліція цей факт просто зафіксувала. Щоб було зафіксовано, що ця справа, вона на сьогодні невідомо де. От, наприклад, ви приїхали і вже ви тепер є свідком. Будь ласка, припиніть запис. Ви не розумієте, що я вам... Будь ласка, припиніть запис. Це приміщення клініки. Будь ласка, припиніть запис. Будь ласка, я вам кажу, що я не прийшов додому. Будь ласка, припиніть. Я не прийшов додому. Я прийшов я до вас працювати. Я заперечую, щоб ви писали. Припиніть запис. Я фіксую невиконання вимог. Припиніть запис. Я заперечую. Ця людина знущається! Я вас... Ця людина знущається над усіма! Не можете так себе не... Ця людина знущається! Ви поводитеся непрофесійно, вибачте, будь ласка. Ця людина знущається над усіма! Я вам пояснюю, що я відеозапис не маю права проводити в приміщенні клініки без дозволу відповідної адміністрації.